Багатою була 37-ма сесія міської ради не тільки на земельні питання, а й на звернення. Відтак депутати підтримали пропозицію освітян двічі звернутися до керівництва держави і народних депутатів від Тернопільщини. Перший лист стосується фінансування позашкільної освіти. Суть в тому, що старшу кошти з держбюджету районні центри позашкільної освіти фінансуються за винятком обласних центрів. У зверненні міська рада пропонує внести зміни в бюджетний кодекс і постанову Кабінету міністрів, які дадуть можливість забезпечити учнівську молодь міст обласного підпорядкування позашкільною освітою. Інше прохання стосується виділення додаткової дотації закладам освіти для забезпечення виплати заробітної плати та для розрахунку за теплопостачання. На сьогоднішній день, в зв'язку з відсутністю фінансового ресурсу, не забезпеченим коштами на заробітну плату працівникам закладів освіти, в повному обсязі складає 10 мільйонів гривень. Така ж ситуація з оплатою послуг за теплопостачання. Закладом освіти не вистачає 6,1 мільйона гривень для забезпечення галузі теплом до кінця цього року. Також депутати міськради звернуться до президента України, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра з пропозицією відсвяткувати 500-ліття перемоги під Оршею і розроблять комплекс заходів для гідного державного відзначення цієї події.